Вітаю з вами програму «У фокусі подій» про актуальні питання сьогодення та цікаві аспекти нашого життя. Час невблаганний, він змушує нас шукати нові можливості та нові знання і подекуди також і за кордоном. Отож, сьогодні темою нашої розмови буде участь у міжнародних молодіжних програмах. Як це воно? Виїжджати за кордон, як це воно брати участь у міжнародних програмах, сьогодні нам розкажуть наші гості. Це тренер та піар-координатор міжнародної молодіжної програми «Майстерня громадської активності» Юлія Кнюпа та активні дівчата, громадські активісти – це Ілона Третяк, Марія Боренко та Марина Науменко. Отож, перше до вас запитання. Дівчата, зізнавайтеся, чому ви вирішили взяти участь у міжнародних молодіжних програмах? Взагалі спонукало бажання дізнаватися щось нове, щось таке, чого нам не може дати формальна освіта. Мабуть, саме це сподвигло особисто мене відвідати інші країни, побувати на різних проєктах. А чого саме не вистачало? Не вистачало нових знань і неформальності певної, тому що наша освіта, вона дещо консервативна, а мені хотілося чогось іншого. Дівчата, а ви чому? Ну, безперечно, це підчерпати якийсь новий досвід для себе, оскільки в інших країнах, зокрема за кордоном, всі ці от громадські події, громадські проекти, вони більш розвинені, ніж, наприклад, в Україні. І тому хотілося підчерпнути щось у них і перенести це, звичайно, в наше сьогодення, тобто на рівні нашого міста, нашої області, нашої країни загалом. Ну і взагалі це чудова можливість, я думаю, не тільки поговорити з нашими там українцями, так, а також дізнатися більш цікаво про інші країни, про інше суспільство, про те, чим живе інша молодь. І чим живе інша молодь, з вашого досвіду? Я скажу, мабуть, вона живе натхненням і ідеями. Юлія, сьогодні ви вже тренер, а раніше ви також колись були учасником міжнародних проєктів. Розкажіть, будь ласка, про ваш досвід і якось так сталося, що ви тепер вже тренер. Насправді, причина, чому я теж взяла участь у неформальних заходах освітніх, теж була пов'язана з тим, що в університеті мені здавалося трошки нудно, не вистачало так само якихось практичних навичок. Хотілося більше такого дійсно неформального спілкування. І перші проєкти, в яких я брала участь, були в Україні, зокрема і в Черкасах, якщо є бажання, можна знайти щось і в рідному місті. Пізніше, звісно, мені захотілося ставити собі якісь нові такі цілі і досягати їх. І таким першим досвідом подорожі за кордон був міжнародний табір у Грузії. Я страшенно переживала, щоб заповнити правильно заявку англійською мовою. Вона була просто величезна. І нікому ще там вдома не сказала, що я кудись подала заявку. І коли мене обрали, постало ще питання того, щоб самостійно оплатити проїзд. Для мене це тоді була шалена сума, для студентки це було 3 тисячі гривень. Але я вирішила, що я неодмінно знайду ці гроші, зароблю. І я не пожалкувала, оскільки познайомилася там із молоддю з декількох країн. Вперше практикувала англійську не в школі, не в університеті, а таку Global English, таку міжнародну англійську. Спочатку це дуже страшно, і я відчувала себе як собака, який все розуміє, нічого пояснити не може. Але згодом, зокрема, наприклад, з поляками, з білорусами можна було спілкуватись українською, вони розуміли, і це рятувало ситуацію. І так я зрозуміла, що мова не головне, головне бажання. І продовжила свій шлях і, в принципі, до завершення університету. Та й зараз інколи беру участь у міжнародних програмах, проєктах. І по таку свою діяльність у неформальній освіті продовжила, тому що бачу в ній потенціал, бачу, скільки всього це може дати людині. Невже от справді формальна освіта, вона взагалі не конкурентноздатна порівняно з неформальною? От в чому різниця? Ні, так сказати не можна. Всі освіти, в тому числі, зокрема, і інформальна, це третій вид освіти, вони всі корисні і потрібні людині.
Просто в сучасному суспільстві, яке ставить перед нами виклики, коли ти приходиш на роботу і з тебе перш за все запитають твій досвід, потрібно мати вже якісь навички. З формальною освітою отримаєш знання і не так багато навичок. І, зокрема, все, що пов'язано з комунікацією з людьми, роботою в команді, проєктним менеджментом і так далі, це все легше здобути у неформальній освіті. Тим паче, що це приємно, легко і в такій напівігровій формі. А наскільки мені відомо, існують безкоштовні молодіжні проекти і існують платні молодіжні проекти. Чи багато у нас в Україні, зокрема в Черкасах, от саме безкоштовних проектів і можливостей для молоді? Я думаю, можливості є завжди для тих, хто шукає їх. Тому що та людина, яка справді бажає дізнатися щось нове для себе, вона знайде, як і казала Юля, і кошти знайде на своє навчання, і знайде час для всього. Тому насправді дуже легко знайти такі проекти. І заявки не такі страшні, як розповідають, і мотиваційні листи. Це насправді, якщо ти починаєш працювати над ним, ти вже втягуєшся, і ти вже, відправляючи там 5-10 мотиваційний лист, ти вже розумієш, як його писати, і ти вже розумієш, що потрібно організаторам знати для того, щоб тебе взяти, саме тебе на проект взяти. До того ж, зараз існує безліч інформаційних ресурсів, де ти можеш підчерпнути для себе інформацію щодо програм, які знаходяться в Україні, щодо програм, які безпосередньо знаходяться саме в твоєму регіоні. Вони, звичайно, зазвичай розміщають інформацію про те, чи являється це безкоштовними, чи потрібні якісь затрати, і що потрібно заповнювати для того, щоб потрапити на ці програми. Тому головне – це шукати, і головне – це твоя мотивація, чому саме ти хочеш взяти участь у той чи іншій програмі в тій чи іншій сфері. І, до речі, дуже зручно, деякі програми мають на меті продовжити навчання своїх випускників. Є декілька програм, в яких дівчата також брали участь. Вони активно підтримують своїх випускників і допомагають їм далі розвиватися. А розкажіть, будь ласка, в яких проєктах ви вже встигли взяти участь і який цікавий досвід ви почерпнули? Ну, я думаю, як і всі тут, мабуть, присутні. Перший проєкт – це, звісно, майстерня громадської активності. Стартап. Так, це можна сказати стартап. Хоча, окрім цього, звісно, були й інші проєкти. Це і студентська республіка, і тренінги стосовно там саморозвитку, бізнесу, СНІДу. Тобто, ну, насправді, програмі тренінгів досить багато. Це вже залежить від того, кому що буде цікаво. Марія. Ну, також програма «Мітос» – це безпосередньо підтримка випускників проєкту «Майстерня громадської активності». Безліч стажувань, наприклад, зараз у Польщі широко розвиває ці напрямки. Також там, наприклад, Лондон, Дублін, європейські країни, Франція безпосередньо, також у них є безліч програм «Грузія», Білорусь та саме, наші сусіди. Тому головне – бажання. Бажання щось робити, бажання брати в чомусь участь і шукати. Головне – шукати. Якщо ти шукаєш, хто ти ще, хто інший, то ти знаходить. Поэтому... Юля, можете згадати свій перший, найперший проєкт, у якому взяли участь? Якщо можете. Ну, власне, для мене, мабуть, таке серйозне зацікавлення неформальною освітою якраз почалось з майстерні громадської активності. Це не дивно, тому що тоді ще цей проєкт був не міжнародний, а відбувався лише в Україні. Тим не менш, він мені видався надзвичайно цікавим і таким інспіруючим. І тоді ще, можливо, я не досить усвідомлено подавала туди заявку. Але коли вже потрапила в середовище активних людей, це настільки мене зарядило, що захотілося розвивати свою ідею, розвиватися самій. І також захотілося лишитися в такому середовищі однодумців. Ну, власне, цим я досі і займаюся. Це показник того, що це ефективно і працює. А повертаючись до попереднього питання, не встигла відповісти про те, які можливості є в Черкасах. Я згадала, що у нас є такий осередок молодіжних можливостей – це молодіжний ресурсний центр у Черкасах.
і його фахівці завжди радо підкажуть, які є зараз волонтерські програми на Черкащині, які є клуби, літературні, кіноклуби, клуб безкоштовної англійської мови і так далі, дискусійний клуб, туристичний. Щодо того, які навчальні програми відбуваються, також можна стежити на сайті цього молодіжного ресурсного центру. Також я була от недавно абсолютно вражена молодіжною ініціативою «Ідея діє результат», яка досі, здається, продовжується, в рамках якої молодь Черкас реалізувала вже там понад 10 соціальних проєктів без нічого, без фінансової підтримки. І особисто я так за ними спостерігаю з гордістю за те, що в нашому місті таке відбувається. Можете нам розповісти про вашу останню поїздку? Останню? Назву її крайньою, сподіваюся, що не останню. Мені навіть так зараз важко зорієнтуватись. Мабуть, я розповім про проєкт «Study Tours to Poland», оскільки я знаю, що тут є також люди, які в ньому брали участь. Насправді, він був дуже давно, але теж я там була в 2011 році, але він мені надзвичайно сподобався своєю такою культурною складовою, оскільки можна за невеликий проміжок часу, за 2 тижні, дуже близько познайомитись з культурою сусідньої країни. При цьому тобі не потрібна англійська мова, а потрібен лише такий певний досвід громадської активності, діяльності і щире бажання щось робити і розвиватись далі, і якесь сусідство підтримувати. І впродовж цих 2 тижнів в Польщі, зокрема, я була в Варшаві, і ще трошки ми подорожували Польщею. Я побачила, як працюють польські ЗМІ, як влаштоване місцеве самоврядування, які соціальні проекти втілює молодь у Варшаві. Ну і теж, звісно, мене дуже вразила така культурна програма. Зокрема, досі пам'ятаю свої враження від наукового центру «Копернікус», здається. Там, де впродовж 4 годин можна блукати і постійно якісь такі експерименти хімічні, біологічні, фізичні. Я б туди відвела залюбки, мабуть, будь-яку українську дитину, щоб вона вчилася фізиці і хімії за допомогою експериментів, тому що це реально вражає і дає дуже такі наочні знання того, як працює наш Всесвіт. А розкажіть, будь ласка, ви спілкувалися з молоддю з інших країн, так? Чи є якась різниця, можливо, між українською молоддю, та, наприклад, європейською молоддю або молоддю з інших країн? Чи помічали ви таке, чи от якось складалося, що всі на рівних були? Ну, молодь іноземна, вона достатня різниця між нами, оскільки вони такі більш простіші, вони простіше відносяться до якихось речей, вони більш відкриті, більш такі, можна так би мовити, розв'язні. Тобто з ними можна легко знайти спільну мову, з ними можна легко поговорити. Неважливо, знаєш ти мову, не знаєш ти мову, там за допомогою жестів, за допомогою якихось певних сигналів. І вона відкрита. Молодь дійсно зараз досить відкрита, і вони готові з тобою ділитися досвідом своїм власним і не закомплексована, скажімо так, оскільки часто буває там навіть по своїм компаніям замічаєш, коли приходиш в якусь компанію, там протираєшся, до когось придивлюєшся, в них такого немає. Вони зразу відкрито знайомляться з тобою і розповідають абсолютно все, діляться з тобою все, що ти не запитаєш. Ну, взагалі, враховуючи те, якщо, наприклад, це є якась міжнародна там програма, так, і якщо там дійсно молодь зібралася задля створення якогось проєкту чи взагалі втілення якоїсь ідеї, то, в принципі, їм є про що поговорити, тому я навіть на власному досвіді я не пам'ятаю, що були якісь бар'єри. Можливо, трішки важче було спілкуватися з поляками, звісно, але все одно було цікаво, адже в цьому навіть якась, можливо, там фішка є. Це набагато цікавіше. Ну, взагалі круто. Ну, який у вас досвід спілкування з нашими сусідами?
поляками. Як вже зазначала Юля, я також була на програмі Study Tours to Poland, ось недавно приїхала. Ну, враження, звичайно, в мене позитивні від спілкування з поляками. Звичайно, трішки важче було спілкуватися з білорусами. Дивлячись на всі ті події, які відбулись в нас в Україні, люди мають свою точку зору, і дуже важко було, коли ми переходили бар'єр і починали зачіпати політичні теми, або хоча б щось, що має зв'язок до тих подій на Україні. А в цілому дуже приємні люди живуть, так само, як і в нас на Україні, всі також дуже привітні і дуже легко з ними спілкуватися, тому що насправді всі знають, для чого вони сюди приїхали, в них аналогічні цілі, як і у мене, як і в інших українців, і тому з ними легко спілкуватися. Юля, я знаю, що ви їздили і в Кабардино-Балкарію, і на Кавказ. Чи як у зв'язку з останніми подіями, яке було до вас ставлення? Чи помітили ви якісь зміни? Чи, можливо, все було так само радужно і красиво, як розказують дівчата, наприклад, про Польщу? Я не очікувала такого провокативного питання. Насправді, мені здалося, що нічого кардинального не змінилося у ставленні між нашими народами. І якраз та молодь, яка є активною і відкритою, вона і сприймає події адекватно і фільтрує інформацію. Але, звісно, було дуже багато цікавості з боку хлопців, дівчат. Вони просили мене більше розповідати, як очима очевидців, як це все відбувається, я радо ділилася. І ось якби міфічна ворожнеча між там народами, країнами, це насправді такий міф, і мені здається, що потенціал якраз у цій інакшості треба використовувати. І так, я прям не знаю, що відповісти, але повертаючись до питання про те, чи є різниця між молоддю в різних країнах, з мого досвіду різниця, якщо є, то вона більше пов'язана з якимись такими культурними фонами, до яких ми належимо. А те, що стосується якихось загальнолюдських цінностей, це дуже такі молодь, вона завжди відкрита і активна. Це логічно. А ось я помітила, наприклад, мені було дуже цікаво, що північніше, то більш люди дійсно холодні, такі більш холодні, такий темперамент нордичний, а що ближче до півдня, то більш люди розкуті і готові до веселощів. Тому на Кавказі я почувала себе так дуже вільно, і мені було так, як українці, теж, в принципі, ми на півдні, так легко знаходити контакт. А ось у Латвії, це дуже так північно відносно до нас, я відчула певний такий бар'єр і відстань, яку люди будують там і не підпускають трошечки до себе. Це теж дуже цікава культурна така особливість. І мені, наприклад, тільки в радість, коли бачиш, що є інші способи сприйняття світу, а не тільки такі, як у тебе. Це круто. А чи були у вас якісь певні страхи перед вашою першою поїздкою на міжнародний проєкт? З чим вони були пов'язані? Як ви готувалися до цього? Адже це також дуже такий хвилюючий момент. Ой, щодо страхів, взагалі хвилювалися з приводу візи в основному. Їхати було, в принципі, не страшно, оскільки ти знаєш, що ти їдеш на певну програму, в тебе розрахований час, тебе там зустрінуть, тебе там поселять. А переживав в основному за такі більш організаційні моменти, пов'язані з документами, пов'язані з перельотами, оскільки там дехто в перший раз, можливо, літає, дехтось вже не вперше, але все одно хвилюється. А так, в принципі, проблем особливих особисто в мене не виникало щодо міжнародних програм. Мабуть, один із страхів – це може бути лише те, що ти не встигнеш почерпнути всю інформацію, яку ти можеш отримати, і не встигнеш поспілкуватися з усіма, хто є, мабуть, на самій програмі. А все інше – це вже залежить від кожного, хто яка людина, наскільки відкрита, наскільки комунікабельна. Марина, ви брали участь у майстерні громадської активності та у Студ Республіки.
ці формати проведення різні, наскільки я знаю. Який вам припав ближче до душі? Дійсно, питання цікаве, але я скажу так, я не зможу вам пояснити цього, якщо ви самі там не були. От, в майстерні це, скажімо так, і по-своєму більш така серйозніша програма, але там дуже цікаво побудована сама програма, підхід до усіх учасників. Тому, в принципі, ну, я не можу сказати, де цікавіше, де гірше, де краще. Насправді все залежить від організаторів, а організатори як там, так і в майстерні були дійсно гарно сформовані взагалі і гарно викладали взагалі ту інформацію, задля якої нас зібрали. От. Я трошки допоможу Марині. Просто дуже складно порівняти ці два проекти, оскільки вони кардинально різні. Майстерня громадської активності, вона спрямована більш на громадську діяльність, таку некомерційну, не політичну, а на таку більш саморозвиваючу. А ось що стосується, наприклад, Студ Республіки, то вона така більш зачіпає такі політичні аспекти життя студентства, і тому їх порівнювати, ну, дуже складно, оскільки досить різні формати заходів. Ілона, були у вас якісь страхи от перед своєю останньою поїздкою до Польщі? Насправді страхів не було ніяких, тому що перед цим я вже їздила в Болгарію. І всі страхи, що в мене були, залишилися в Болгарії. А так, нічого особливого. Я думаю, більше за мене мої батьки переживали, ніж я. Мені було цікаво. У мене була така жага до нових знань і хотілося дуже відкрити щось нове для себе. І я така була вся на емоціях, натхнена, і тому страхів ніяких не відчувалось. Навіть мій страх польотів, висоти, коли я зайшла на борт літака, все просто розвіялося. Не було нічого. Мені просто було приємно знаходитись в тому місці, і мені хотілося продовжити цей момент. Мені хотілося більше всього побачити. Якщо не секрет, скажіть, який проєкт вам поки що сподобався найбільше? Я не зможу відповісти на це запитання насправді, тому що всі проєкти, на яких я була, вони кардинально відрізняються один від одного. Якщо майстерня – це був проєкт, націлений на проєктний менеджмент, то Study Tours to Poland – це проєкт, націлений на те, щоб українці більше дізналися про Польщу. Тобто такий міжнародний обмін. І він по-своєму цікавий, майстерня по-своєму цікава. А от, наприклад, той проєкт, в якому я була в Болгарії, це більш він спрямований на мою спеціальність. Тобто я туди була відряджена від університету, і більше там, звичайно, нам розповідали по моїй спеціальності. Але це також був проєкт неформальної освіти. Біля мене два запитання. Ви в якій ролі вам більше подобається бути? В ролі учасника чи в ролі тренера? Насправді мені подобаються обидві ці ролі, і я навіть скажу, що тренер так само, як і учасник, інколи змінює свої, не знаю, він так само вчиться від учасників, і це не такий, не знаю, вертикальний обмін інформацією, як у формальній освіті. І це мені страшенно подобається. Також є інші ролі, які у нас в неформальній освіті застосовуються. Це, наприклад, ментор, це людина, яка супроводжує проекти учасників. І я, наприклад, ще зараз є піар-координатором, ця роль мені теж подобається, вона теж своєрідна. Це супроводжувати програму в її зовнішній комунікації зі світом. Тому мені, в принципі, всі ролі здаються такими рідними, приємними. І я не можу сказати, наприклад, що ну все, я вже виросла від участі бути учасником, навпаки, постійно намагаюся підвищувати кваліфікацію і насолоджуюся процесом. І у нас, в принципі, один з принципів, о господи, принцип неформальної освіти – вчитися, оскільки людина все життя вдосконалюється і дуже важливо вміти правильно і сприймати інформацію, і застосовувати. А що цього року готова майстерня громадської активності запропонувати своїм учасникам?
Я скажу, що майстерня громадської активності залишилася програмою неформальної громадянської освіти молоді. Вона працює цього року з трьома країнами – це Україна, Польща і Білорусь. І молодь 18-25 років, яка цього року вже відібрана до участі, пройде через три етапи – це майстерня ідей, дій і досвіду. І там вони будуть знайомитися із тим, що таке неформальна освіта, обговорювати важливі питання, дискутувати щодо того, наприклад, як зберегти свою думку в інформаційному хаосі або як зберегти довкілля, ідеї сталого розвитку. І якщо пощастить, якщо людина запалиться, то вона може реалізувати власну ініціативу. Це може бути міжнародна навіть, можна робити польсько-український проєкт чи білорусько-польський. Неважливо, ми підтримуємо, заохочуємо усіх. І від програми також учасник отримує підтримку у вигляді ментора, невелику фінансову підтримку, але інколи вона навіть не потрібна, оскільки учасники можуть реалізовувати проекти без бюджету. І в результаті щаслива людина завершує рік у програмі із перспективами подальшої участі у інших програмах від організації МІТОСТ. Вона може, це якраз та підтримка випускників, про яку говорила Ілона. І це ще не все. Я дуже хотіла поділитися такими суперновинами, що цього року з'явилися нові програми, такі сестри майстерні громадської активності. Це програма студії живої історії, яка спрямована на поширення інформації і збереження історичної пам'яті в Україні. І там дещо вищий поріг віковий учасників. І також це програма майстерня сільських ініціатив, яка, зокрема, відбувається цього року пілотний проєкт і на Черкащині. І вона спрямована на учасників підліткового віку, ще школярів із сіл Донецької, Черкаської та Івано-Франківської областей. Цього року лише три області, оскільки пілотний проєкт. І для мене особисто ця програма є надзвичайно таким джерелом натхнення, оскільки учасники вони реалізовують проєкти в таких доволі складних умовах, оскільки нам всім відомо, що село в Україні давно вже спіткала криза, і програми, наприклад, освітні для сільської молоді давно вже не підтримуються так активно, як раніше. І вони реалізовують у своїх громадах соціальні ініціативи і досить успішно. Зокрема, наприклад, мене так надихає те, що в Черкаській області у нас з'явився перший зелений кабінет. Кабінет на природі, де учні просто неба займаються своїми шкільними уроками. І ще один проєкт такий цікавий для мене – це кінотеатр «Просто неба», який також організували учні, і вони запрошують своїх односельчан долучатись і разом переглядати фільми. Але суть якраз цих проєктів у тому, що вони знайшли у собі ресурси і мотивацію реалізувати це власними силами. І це просто супер надихає. Насправді дуже цікавий проєкт, особливо для сільської молоді, і дуже важливо, аби їх підтримували. І відомо, що ледь не в кожному проєкті потрібно писати мотиваційний лист. І саме за цим мотиваційним листом вже тоді члени комісії чи журі обирають кілька десятків учасників, а то ще менше для участі у програмі. Дехто з вас потрапляв на програми з першого разу, дехто не з першого разу. Розкажіть, будь ласка, на вашу думку, яким має бути от мотиваційний лист? Чи кожен раз все по-різному виходить? Ну, насправді, окрім того, що є написання, да, мотиваційного листа, але ще є одна із таких, мабуть, проблем, чому важко потрапити в деякі програми, тому що є критерії стосовно кількості учасників. А особливо, якщо це міжнародна програма, наприклад, як майстерня, так? Якщо враховуючи те, що там туди входить три країни, то тим більше ще жорсткіші умови відбору саме. І саме, мабуть, це є однією з проблем потрапити на якийсь проєкт.
Що стосується написання самого листа, я вважаю, найкращий лист – це якщо ти пишеш дійсно, ну, якщо ти пишеш те, що ти хочеш, відповідаючи на ті питання, розкриваючи ту думку, яка є дійсно важливою для цього проєкту, в принципі, в тебе є всі шанси. А друге питання вже – скільки таких заявок? От. Ну, щодо мотиваційних листів, то насправді у кожного проєкту до мотиваційного листа безпосередньо є певні якісь критерії власні. У них є власне бачення щодо учасників. І в чому полягає основна проблема, що в основному учасники пишуть такі загальними фразами. Я хотів би навчитися чогось новому, я хотів би дізнатися про щось нове, отримати новий досвід. Головне, мені здається, це, по-перше, щирість. Чого дійсно ти хочеш отримати від даного проєкту? Дружба? То нехай буде дружба. Нова інформація? Яка саме інформація? Тобто конкретика має бути. Ну і чіткі цілі. Тобто, що ти очікуєш отримати від цього проєкту? Чого саме? Наприклад, хочу познайомитися з польською культурою. Чого саме? Які конкретні цілі переслідує твоя участь в тому чи іншому проєкті? Тому, я гадаю, це основні, по-перше, чіткість, щирість і чесність. Я погоджуся з дівчатами, тому що я сама обдумувала цю відповідь дуже довго. Насправді, найпоширеніше питання, яке мені задають після участі в будь-якому семінарі, тренінгу чи проєкті, неважливо, міжнародний чи український, що ти писала в мотиваційному листі? Чого мене не взяли, а тебе взяли? Що ти там написала? І насправді я ніколи не знаю, що відповісти. Але перше, що я завжди роблю перед тим, як відправляти свою заявку, я читаю, які вимоги виставляє організатори проєкту для своїх майбутніх учасників. Я читаю, що їм потрібно, які якості мають бути в людини, що буде включати в себе проєкт. Тобто я насичуюсь інформацією, а потім вже стараюся написати мотиваційний лист. І пишу чесно, відкрито, точно, все як потрібно. Юля, а на вашу думку, яким має бути мотиваційний лист? Ви взагалі берете участь у відборі учасників? Особисто я в останні роки не брала участь у роботі журі, але так зсередини цей процес знаю. І зазвичай це відбувається в два етапи. Перший етап – це оцінювання формальних критеріїв. Що таке формальні критерії? Це наскільки учасник відповідає таким вимогам, як, наприклад, вікові обмеження програми, наприклад, так, географічні якісь критерії, так, тому що не можуть всі учасники бути тільки з Львівської чи з Черкаської області. Гендерні критерії, тому що бажано, щоб був баланс серед учасників. І так далі. Наприклад, якщо це освітні програми за кордоном, це може бути, не знаю, успішність у навчанні чи ще якісь критерії. У кожної програми вони свої. А вже другий етап – це зазвичай оцінювання мотивації. І ті, хто пройшов за формальними критеріями, вони інколи навіть запрошуються на спеціальні інтерв'ю. У нашій програмі цього нема, але своєрідним таким допоміжним для журі елементом є рекомендація від учасників попередніх років. А що це за рекомендації мають бути? Мене теж часто просять писати рекомендаційний лист. Якщо я знаю людину особисто, то я залюбки відгукуюся на це прохання. Це така, не знаю, знаєте, як в особистій справі характеристика. Просто пишеш, як ти з людиною познайомився, в яких проєктах ви разом брали участь, які риси характеру чи там чогось іншого ти спостерігав в людині і за що її можуть взяти, чим вона буде цінна в програмі, наприклад, який досвід може привнести, оскільки в програму йдуть не тільки, щоб брати, а щоб чимось ділитись, чим людина може поділитись. Але зараз от критерії відбору саме формальні, вони інколи регулюються. Це особисто і індивідуально підбирається під кожного учасника. Оскільки бувають генії і в 16 років, і в 17, а, наприклад, у програмі вказано 18 там,
починаючи з 18 років. Наприклад, в моєму випадку, коли я подавалась на майстерню громадської активності, мені було всього 17 років, і я запитувала, подаватися, не подаватися, що робити, 17 років, 18 ще немає. Ну, і вирішила все ж таки, що буду подаватися, вже налаштувалася. І вказала свої критерії, написала свою мотивацію, вказала таку цитату Хью Хефнера, що головне не вік, а те, наскільки ти себе відчуваєш. І пройшла з першого разу, була дуже здивована, оскільки досить неочікувано, все ж таки певний критерій офіційний був. Але я гадаю, що це все виключення. Тобто ви впевнені в собі були? Не те, що була впевнена в собі, просто при відборі учасників це якось дуже індивідуально відбувається. Все залежить від людини, як людина себе презентує. А на майстерні більше дівчат чи хлопців бере участь? Взагалі такий досвід участі в різних проєктах показує, що в Україні громадською активністю і неформальною освітою частіше цікавляться саме дівчата. І інколи буває, що недобір хлопців на проєкти. Але це не є катастрофічним таким, не знаю, такою обставиною, яка там руйнує всі плани організаторів. Навпаки, якщо ми бачимо, що, знаєте, взагалі гендер – це не так важливо, оскільки в людини є мотивації до участі. А чи траплялось вам отримати негативний досвід від участі у якихось програмах? Що це може бути за якісь певні негативні аспекти? Я можу поділитись, такий у мене був не те, що прикрий випадок, але не були задоволені мої очікування від участі у програмі. Я брала участь у молодіжному обміні також у Грузії, мені дуже подобається ця країна, тому я поїхала туди вдруге. І там було задекларовано в описі програми, що там буде велика увага приділена розвитку навичок фотографування, що ми будемо організовувати фотовиставку, вона буде присвячена темі стосунків між поколіннями. І мене так дуже зачепила ця тема, і я їхала туди з таким щирим бажанням створити якісь фотошедеври і навчитись фотографувати так, щоб це було справді художнім фото. Однак, коли я приїхала, я зрозуміла, що це більше схоже на молодіжну тусовку, і дуже формально була там та тема, і ми так в останній день щось зробили, пішли в місто, щось пофоткали, організували цю фотовиставку. Це було так по-дилетантськи і непрофесійно, що так, ну, цей аспект у мене був, ну, от, мої враження були зіпсовані. Але з другого боку, я відпочила дуже добре, познайомилася з гарними людьми, які так само, як і я, були розчаровані, оскільки очікували від організаторів такої інтенсивної тренінгової компоненти, і її не було. Але врятувало те, що це була Грузія. Так, сонце, море. Зрозуміло. А є такий факт, можливо, так, що частина людей їде на проекти саме працювати, а частина їде, грубо кажучи, відпочивати, знайомитися і так далі. Чи от що робити з такими людьми? Вони ж чиєсь місце забирають. Ну, що робити? Вже нічого не зробиш. Вже взяли, вони вже зайняли чиєсь місце. Я, до речі, зустрічала таких людей. І, до речі, на майстерні. Щороку певний відсоток людей все одно потрапляє у програму. І неможливо на етапі відбору учасників передбачити, наскільки щиро була написана мотивація. І так, з перспективи молодої людини я розумію таких людей, оскільки у нас не так багато можливостей в Україні подорожувати ще безкоштовно кудись і тусуватись в класних програмах, де оплачують тобі проїзд, проживання, харчування. А з другого боку, так, з перспективи програми, наприклад, ми працюємо з цим, і не завжди учасник доходить до кінця року. Так? Або навпаки, така людина може на семінарі отримати якраз такий флеш
не знаю, такий захват і запал, і може навпаки передумати, зацікавитись і далі активно розвивати свою ініціативу. Я, наприклад, потрапила в програму ще на другому курсі університету, і великої мотивації у мене не було. Тобто вона з'явилась у мене вже в процесі. І вона була така потужна, що мене вже нічого не могло зупинити. Тобто ви їхали просто відпочивати, а знайшли для себе натхнення? Ну, не прям так буквально, але перша моя мотивація була так, щоб тиждень провести без улюбленого університету. Дівчата, а у вас було таке колись бажання на якомусь із проєктів просто відпочити і не брати участі у тренінгах, піти погуляти містом? Чи ви все ж таки завжди збиралися, йшли на тренінг, писали проекти? Відповідай, Марина. Дякую. Насправді, дійсно гарний проєкт, тобто програма сама, вона якщо гарно розписана, то в принципі в тебе немає там ніяких таких ідей, типу, а я, мабуть, після кави брейк не піду там на семінар, я краще піду десь погуляю там з кимось, когось підіб'ю на це. Наприклад, як на Студ Республіці це було розписано в, ну, там, повністю зранку і до вечора, тобто там навіть на сон майже не було. Так, там навіть майже на сон не було часу. Але, тим не менш, по-перше, не хотілося просто за межі території виходити. По-друге, ти постійно, в тебе є, якщо, наприклад, ти не хочеш йти на тренінг, ти можеш піти на пленер там, чи що, ще щось, чи можеш піти в ігри пограти. Ну, тобто, там був великий обіг цього баланс. Всього. Так, баланс. Баланс відпочинку і праці. Ось, наприклад, коли брали участь у майстерні громадської активності, то навіть не виникало такого бажання десь піти погуляти, оскільки настільки був насичений тренінг, він був настільки інтерактивний, веселий, і ти для себе підчерпував багато цінної інформації, що просто не хотілося виходити з аудиторії, їх просто хотілося сидіти, слухати і ще набиратися. Що стосується, наприклад, Студ Республіки і інших проєктів, то деякі проєкти, вони більш налаштовані на більш офіційні, де ти маєш сидіти, маєш записувати, внімати інформацію, а деякі тренінги, вони такі більш збалансовані, деякі побудовані для безпосередньо самої комунікації, тобто на побудовані на комунікації саме молоді і студентства, де вони, ну так, створення такої платформи, де вони можуть поспілкуватися, а там, наприклад, якась офіційна тренінгова частина, вона така більш формальна. Тому ну і в принципі, я думаю, дуже важливу роль грає саме тренер, який проводить сам семінар. Наприклад, у нас в коледжі, коли я ще була студенткою того коледжу, до нас приїжджав, наприклад, Іван Омелян, то це просто людина, це космос. Він тільки бачить, що у Росії ця увага, він відразу починає переводити це в гру і плавно переходячи далі на роботу. Тобто ти навіть не розумієш, коли ти там перестав з дурниці з якоїсь звертати увагу вже дійсно на роботу, ти включаєшся, ти вже розумієш, що хоч чи ти хотів на початку, але потім ти вже точно хочеш, тому що тебе людина заряджає, вона тебе заводить. Тому я думаю, це ще велика є якби взагалі важлива роль саме тренера і те, як він підготувався до семінару. Важлива складова, так, це є організація тренінгу, оскільки якщо організація чітка і чітко вибудована, і тренер такий досить вмотивований подати тобі цю інформацію, то взагалі не виникає жодних думок про те, щоб піти десь погуляти або змитися після кавебрейку. Так. А чи легко сьогодні створювати такі молодіжні проекти, зокрема от у Черкасах? В Черкасах не важко створювати, особливо якщо ти знаєш своє місто, якщо ти його любиш. Але я скажу, що дуже важко працювати з містом і з населенням його, тому що в нашому місті дуже неактивні черкащани і дуже важко з ними працювати, дуже важко їх долучати до якихось заходів. А так, в принципі, все дуже легко вдається і можна знайти хороших, мотивованих людей, які допоможуть тобі будь-що зробити, будь-який проєкт втілити в життя. А з фінансовою складовою як у Черкасах? Ну,
Я навіть не знаю, як відповісти на це запитання. Взагалі, моя вся діяльність громадська почалася з того, що я організовувала благодійні заходи в місті. Тому, в принципі, в мене ніколи не поставало питання фінансового забезпечення. Я завжди знайомилася і співпрацювала з людьми на безоплатній основі. І це перша вимога, яку я висувала до них. І тому потім уже в подальшій своїй діяльності, коли я вже з ними працювала, вони вже знали, чому я до них звертаюся, і вони завжди мені допомагали. Тобто в мене взагалі ніяких проблем з цим не було. Юля, ось ви організовували приїзд іноземців у Черкаси, так? Скажіть, будь ласка, наскільки складно це було і які у них були враження від нашого міста? Я певним чином супроводжувала цей момент у житті Черкас, я б так сказала, і організовувала логістично це не я, але медійний супровід, як піар-координатор, я забезпечувала. Насправді це не так складно, якщо є уже уявлення про те, як це робиться. І, по-друге, коли є нормальне таке фінансування, і, в принципі, ми так зустріли, не знаю, мені здається, дуже добре зустріли наших учасників з різних країн, і вони спілкувалися з черкащанами, і також була публічна презентація проєктів, і до нас прийшло дуже багато людей. Для мене це показник того, що якщо, можливо, черкащани ще не такі активні, як хотілося б, то принаймні вони хоча б цікавляться, як роблять інші. І це теж одна з таких, один з напрямів, з перспектив нашої роботи, щоб показувати добрий приклад добрими справами. Так? Це теж натхнення для людей, і ми віримо в те, що це є так теж таким вторинним результатом нашої діяльності. Розкажіть, будь ласка, які труднощі можуть виникнути саме з організацією, ось, можливо, з ресурсами там, у Черкасах чи в інших містах, де легше зробити проєкт? Там в Києві, там, в Варшаві чи там, в Черкасах або десь в Мельниках, от, на вашу думку? Мені здається, що насправді все залежить від людини, яка є ініціатором проєкту, і від масштабу. Все ж таки дуже різні речі, коли це просто якийсь флешмоб або одноразова акція, і коли це, не знаю, трирічна масштабна міжнародна програма. Але, так, наприклад, ці учасники майстерні сільських ініціатив, яким ще не так багато років, вони для мене є підтвердженням того, що взагалі не стільки важить, скільки в тебе є ресурсів, скільки тобі підтримки надають фінансово, чи взагалі її не надають. Головне – те, у що ти віриш. А вони вірять в те, що можна щось змінити, і насправді це роблять. Організовують, піднімають на вуха все село, знаходять підприємців, домовляються про якісь, не знаю, ярмарки і заробляють кошти на свої проекти. Ну, вони суперові, для мене це найбільше натхнення наразі. І це для мене доказ того, що можна робити без ресурсів. А які, можливо, знання потрібно дати цим дітям, людям? Є якийсь у них брак знань, чи от вони от повністю вже готові до такої співпраці? Звісно, що якби все було так просто, то, мабуть, не потрібна була б така програма освітня. Ми намагаємось найбільше покрити такий, не знаю, елемент, пов'язаний з тим, як працювати з людьми у своїх громадах, оскільки найскладніше, мабуть, для учасників майстерні сільських ініціатив – це пояснити людям в своєму селі, чому я це роблю і чому це потрібно вам, чому ви маєте просто долучитись до цього. Також якісь такі елементарні навички проєктного менеджменту, оскільки будь-який проєкт має початок, кінець, і треба розуміти, як організувати людей у цьому процесі, якщо ти не хочеш все робити сам. І також, мабуть, найцікавіше і найпродуктивніше навчання для таких учасників відбувається, коли вони, власне, роблять це своїми руками,
своїми серцями. І для мене якраз прелість неформальної освіти в тому процесі learning by doing – навчайся, коли ти щось робиш. А скажіть, як особисто ви застосували набуті знання на практиці? Можливо, в якомусь проєкті чи в особистому житті? Ми з Машою, наприклад, після пройденого там першого етапу майстерні, навіть після другого, але дійсно ми коли потрапили на цей проєкт, тобто взагалі це програма по написанню проєкту, я, наприклад, велику ставку не робила на те, що я дійсно зможу реалізувати щось. Для мене це завжди, мені казали, що це просто щось нереальне, щось не з міра сього. І тим не менше, по-перше, дякуючи того, що ми були разом з Машою, нам було вже легше, адже ти не один. Команда. По-друге, так, тобто є вже певна команда. По-друге, потім уже в ході роботи ти починаєш там, згадав, там, ага, той може тобі тим допомогти, а той тим. Уже починається якийсь пошук ідей. І, в принципі, в ході цього всього ми з Машою дійсно змогли написати проєкти. Це був головне, фестиваль. Да. Головне, мотивувало один одного, оскільки буває так часто, команда дуже допомагає в реалізації подібних проєктів, оскільки буває так часто, щось не виходить, опускаються руки, і треба людина, яка тобі скаже, так, заспокойся, сядь, спробуй ще раз, це лише одна спроба, ти ще нічого не зробив, а вже розчаровуєшся в чомусь. Тому командна робота дуже досить важлива. А ще до питання з приводу, як воно допомогло. Наприклад, от такі проекти, як майстерня громадської активності, вони визначали, так сказати, моє місце взагалі. Я після майстерні громадської активності дуже зацікавилася громадською діяльністю і зараз вже працюю координатором молодіжних проєктів у своєму університеті, у своєму коледжі, бізнес-коледжі. І от такі програми ця програма допомогла мені в реалізації проєктів в майбутньому вже на рівні свого коледжу, вже на рівні міста, на рівні області. Тому досить специфічні ці програми, і вони дають досить багато інформації, потужний заряд для реалізації нових ідей, нових проєктів. Дуже добре, що ви такі мотивовані, активні. На жаль, наш час в ефірі добігає кінця. Я вам дуже дякую за таку цікаву розмову і за те, що ви завітали до нас у гості. А вам, шановні телеглядачі, я бажаю вірити в себе, у свої сили. І всі ваші проекти, всі ваші мрії обов'язково стануть реальністю і здійсняться. З вами була програма «У фокусі подій». До нових зустрічей!